Казка братів Грім, семеро козенят. Жила-була старенька коза, вона мала аж семеро козенят. І так їх любила, як може любити тільки мати. Ось вона якось надумала йти до лісу пошукати їжі. Зібрала у коло усіх своїх діточок та й каже: «Любі мої дітки, треба мені піти до лісу, а ви дивіться, стережіться вовка. Якщо він сюди прийде, то усіх вас поїсть зі шкурою та шерстю. Цей злодій уміє дуже влучно прикидатися, але ви його одразу впізнаєте. Він має грубий голос та чорні лапи». Козенята відповіли: «Мила матінко, ми будемо обачні, так що йдіть собі, нема чого вам турбуватися». Коза поблажливо замекала та й відправилася у подорож. Час спливав непомітно. Ось раптом хтось грюкає у двері та й грюкає: «Діточки рідненькі, діточки маленькі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але козенята по товстому голосу відразу почули, що це вовк. «Не відчинимо, – закричали вони, – ти не матуся наша, у той голос добрий і тонкий, а твій голос товстий, ти вовк». Пішов тоді вовк до купця і купив собі крейди великий-великий шматок. З'їв його і став у нього голос тонкий. Повернувся назад, постукав у двері та й каже: «Дітки мої милі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Поклав вовк свою чорну лапу на віконце. Побачили її козенята і закричали: «Не відчинимо! У матусі нашої не чорні лапи! Ти – вовк!» Побіг тоді вовк до пекаря і каже: «Пекарю, дай мені борошна!» Притрусив лапки білим борошном та й пішов до козенят. «Дітки милі, відімкніться, відчиніться! Ваша мати прийшла, вам із лісу гостинців принесла!» Закричали козенята: «А ти покажи нам спочатку свої лапи, щоб ми знали, що ти наша матуся!» Показав вовк свої лапи. Побачили вони, що білі, і подумали, що він вправду каже, і відчинили йому двері. А той, хто увійшов, був вовк. Злякалися вони, та й вирішили сховатися. Стрибнуло одне козенятко під стіл, друге – на ліжко, третє – на пічку, четверте – у кухню, п'яте – у шафу, шосте – під умивальник, а сьоме – у футляр від стінного годинника. Але всіх їх знайшов вовк і не став довго розбиратися. Розкрив пащу і проковтнув їх одного по одному. Тільки не знайшов те молодше, що сховалося в годиннику. Наївшись досита, він пішов, розтягнувся на зеленій галявинці під деревом і заснув. Приходить невдовзі стара коза із лісу додому. А що ж вона там побачила? Двері відчинені, стіл, стільці, лавки перекинуті, умивальник розбитий, подушки і ковдри з ліжка скинуті. Стала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати по іменах, але ніхто не відкликався. Нарешті підійшла вона до молодшого і почула у відповідь тоненький голосок: «Мила матусю, я у годиннику сховався!» Витягнула вона його звідти, і він розповів, що приходив вовк і з'їв усіх. Можете собі уявити, як плакала коза через своїх бідних діточок. Нарешті вийшла вона у великому горі із дому, а молодше козеня побігло за нею слідом.
Прийшла вона на галявинку, бачить, лежить біля дерева вовк і хропить, так що аж гілки тремтять. Роздивилася вона його з усіх боків і побачила, що у великому животі у нього щось ворушиться і перекидається. «Ах, Боже мій!» – подумала вона. «Невже мої діточки, з яких з'їв він на вечерю, ще живі?» І наказала вона козеняті побігти швидко додому і перенести ножниці, голку і нитки. Ось розрізала вона чудовисько живіт, і вискочили один по одному всі шестеро, живі й здорові, і нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько від жадібності ковтало їх цілими. Ось уже радість була. Стали вони ласкатися та горнутися до милої своєї матусі, скакати і стрибати, немов кравчик на весіллі. Але стара коза сказала: «Ідіть швидко і знайдіть каменів, ми наб'ємо ними живіт проклятому звірові, доки він ще сонний». Принесли тут семеро козенят багато-багато каменів і засунули їх вовку у живіт, стільки, скільки помістилося. Зашила стара коза йому швидко живіт, а той і нічого не помітив, навіть жодного разу не прокинувся. Виспався нарешті вовк, підвівся на ноги і відчув від каменя таку спрагу, що пішов до колодязя води напитися. Тільки він почав рухатися, а камені у животі один об другий стукають та й стукають. І крикнув вовк: «Ось така мені наука! Це не козенята стрибунці, а важкі прокляті камінці!» Підійшов до колодязя, нахилився до води, хотів напитися, і потягли його важкі камені вниз. Так він там і потонув. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.